7 година вечора. Тренування вихованців футбольної школи «Енергія» в Ріо-де-Жанейро. На піску потрібна особлива майстерність. Воротар Клейді Жамес – один з 19 юнаків, які 4 рази на тиждень проходять виснажливе тренування заради великої мети – професійної футбольної кар'єри. Футбол для мене найважливіше. Це найкраще з усіх видів спорту. Тренування приносить величезне задоволення. Тут усі рівні, ми одне ціле. Його мрія – на власні очі побачити найбільший футбольний турнір світу у власній країні. А тут його мрія може стати реальністю – на перебудованій футбольній арені в Ріо-де-Жанейро – Маракана. Цей футбольний храм обійшовся у 425 мільйонів євро. Фани вже відсвяткували першу успішну тестову гру. А навколо все ще кипить робота. Під'їзди, входи, паркувальні майданчики – 8 тисяч робітників задіяні тут. У столиці Бразилія споруджується нова арена на 70 тисяч глядацьких місць. Але після чемпіонату вона може виявитися нікому не потрібною. Краща столична команда грає нині лише в третій лізі. Тож, чи загрожує національному стадіону Бразилії, подібно до львівської арени, залишитися без глядачів? Ні, це не так. Наші люди люблять футбол. Але ми справді маємо нині проблему незаповненості стадіонів, і не лише в столиці. Річ у тім, що для багатьох місцевих вболівальників квитки занадто дорогі. Але, мабуть, найбільший виклик для Бразилії під час чемпіонату – це безпека. Поліція демонструє підвищену готовність не лише поблизу стадіонів, але й у неблагополучних районах. Не буде жодних кримінальних районів. Ми розробили концепцію безпеки для цілої країни, і всі туристи зможуть вільно пересуватися. Та повернімося до майбутньої футбольної надії Бразилії. Клейді Жамес мріє побувати на фінальній грі турніру в Ріо. На його думку, гратимуть Бразилія проти Аргентини. Ну а перемогу молоді бразильці прогнозують, звісно ж, своїй країні.